Усім вітання, з вами Шкібер, і ми продовжуємо грати у Craft the World, гру, де ми будемо будувати славне гномське місто Морія, дуже відоме у всесвіті Володаря Перснів. Перед тим, як перейти до самої гри, хочу порекомендувати вам україномовний канал проходження ігор українською. Саме на тому каналі я вперше побачив цю гру і подивився, мені сподобалось, я її придбав, запустив, трохи пограв, мені ще більше сподобалося, і ось тепер ми її граємо разом з вами. Тому можете зайти на канал, подивитися, якщо вам сподобається, навіть підписатися. Так, у нас гноми простоюють, падлюки, не хочуть копати самі, треба їм все вказувати. Ага, ви туди не можете, значить так от, і риєм тунель он туди. А другі нехай риють, ось тут прокопай і рийте донизу. Так, це зачистити, цей другий шар теж бажано було зачищати, щоб позабирати те, що там сховане. Ось особливо ті книжечки. Так, ви туди можете дістати. Ну, сюди ми не будемо зараз йти, тому що у нас ще гноми погано озброєні. А все одно в нас два гнома безробітних, значить ми йдемо, нам треба баранчиків коцнути на шашлик. Так, ось сюди, давайте, хоба, барана зараз, раз-раз, і усе. І можна ось так ось зробити. Подивимося, що тут внизу є. Барана завалити навіть не може. Так, тут пісочок. Це, баран наш. Головне, щоб вони тепер вилізли звідти. Пацани, барана кікніть, а? Ей! Нарешті, все чудово. Так, тут тунель йде, давайте ось так от. Є, треба ще там верхній поверх буде закрити стелею. Але для цього нам потрібно ці от штуки такі от є тут, ось. Як вони українською, блін? Рештування. Будівельні рештування. А вони в нас ще недоступні, тому що нам треба спочатку прості укріплення пройти. Ну, книжками було б класно, звісно, але книжок у нас зараз нема як виготовляти, тому давайте звичайними заборами. Ні, багато дерева, 4 аж. 3 дерева, ось це краще. Так, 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 тарудурум, бом-бом, 24 капкани. Є-е-е, дерево технологій. І тепер є в нас ці от штуки, які ми чомусь не можемо... А, все нормально. 5, вони відразу будуть зроблені чи ні? Ні, їх треба ще створювати, ну, почекаємо. Так, пастка, пастка, пастка. Давайте зловимо, може, курочку якусь, рябу. О, вудочку є. Зараз будемо рибалити. Так, можемо один поплавок і відро з хробаками. А то яка рибалка без хробаків? Взагалі ніяка. Так, кругле вікно. Хатинка імба, хатинка совокота і хатинка жабаліска. Кого з них? Давайте всіх по одному. Ага. Імпа ми не можемо поки що. Давайте візьмемо одного жабаліска і одного совокота. А також так, я постійно обзиваю цих от гномів, оцих от гоблінів тролями. Вони, бачите, обіжаються на нас і на нас не йдуть, тому не, най буде поки так, будуть у нас тролями. А то назвемо їх гоблінами, візьмати ще й нападуть на нас. Так що будуть тролями вони. Ам-пам-парам-пам, так, так, так. Покращена технологія будівництва, це все ясно, все зрозуміло. Так, я ще щось... Ще щось не подивив. Ага, їжу. Ми можемо жарену рибку і уху варити. Добре, в нас тут з комфортом не ах, але нічого страшного. Так, ще потрібно доробити нам ось це. Двері, треба колодка. Ось так, давайте одразу кілька штук. Паперу можна відразу скрафтити. Пляшок декілька. Глина, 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 глина. Не знаю, чи нам буде потрібно. Ну, нехай буде трішки. І ще ось так от, все файно. Так, ті тут копають, як має бути. Так, туди давайте не... А, нормально, альпініст поліз, добре. Так, це сюди. І ось тут можна вліпити один. І буде дуже і дуже гарно. Давайте ось так от зробимо. Тут я бачу метал. Є залізо, значить ми тут робимо не так, тут ми робимо
Ось так от. Ну, в принципі, в нас їх багато, я думаю, вони мають трохи вільного часу. Ось так от зараз зробимо, щоб швидше там все видобувалося. Так, тут драбинка є, тут вони так дістануть, тут можна поставити місток. Гноми атаковані, ну там вони зараз наваляють їм. Головне не нарватися на якийсь вулик. Тут є вулик з якимись тараканами. Ось, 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 мурахами. Вулик-мурах, буде печально зараз на них нарватися. Можемо не стягнути. Так, ви давайте ось це закриваємо. І в нас ще є раз, два, три. На, ну завалив, молодець. Оба, є книжка мисливця. Давайте додамо трохи часу, але в нас тут мани маловато нинче. Доведеться економити. Ну, економити. Нічого ми не зможемо більше просто юзати. Ніяку магію. Так, створити. Нам потрібно ще стін. Давайте ми... Ні, 24 забагато. Ось так от є. Тепер одразу сюди. Де там атакували гнома? Ага, зомбарік. Прийшов. Так, люк, люк, люк. Я створив люк. Так, укріплення ось тут, напевно, так. Укріплення ось тут. Є дерев'яний люк. Так, нажимати там треба не на пробіл, а на Ctrl, щоб відкрити додаткове меню. Так, сюди двері можна. А оце нам потрібно в основну поставити. В основний слот швидкого доступу. Так, цей розкидається цінними речима. Так, люк. Ага, люк ми тут не можемо поставити, тому що треба розібрати ось цю драбину, але ми... недобре. Недобре. Ми можемо... Ага, там люк можемо поставити і поставити тоді тут двері. Потрібно буде. Так, створити, значить. Двері, ще дві колодки. Так, тут нам не вистачає світла, значить... Ага, чекайте, так, от раз. Отут от два. Ось так от. Ось тут замінити задню землю. А, ще тут задні не позамінював землі навіть. Ну, зараз повинно все одно вистачити на усе. Так, двері є один. Два. Ага, все одно. Значить, ось так от зробимо. Тоді поставимо ще тут одну стіну і аж тут поставимо двері. Так, тепер нам риболова треба оснастити. Там мали вже зробити вудочку, не зробили ще вудочку. От зараза. Так, ага, нам ще одну сокиру треба залізну. Залізну сокиру, окей. Крафтим. Я, до речі, гру не поставив на X2. Зовсім забув про це. Так, ви там викопали те, що треба? Чого вони там не копають? Взагалі припухли. Так, переробка. Ага, нам відкрилися кращі світильники. Для цього треба масло. А масло ми можемо зробити. Ой, шикарно. Ось так от робимо. Давайте, давайте, збираємо матеріали. Ні, давайте не будемо це робити, у нас немає багато мони, щоб відкрити додатковий портал, просто якщо вони там застрягнуть або будуть лишні матеріали, вони будуть довкола йти. А це дуже довго і дуже нудно і дуже нецікаво. Так, виконано якесь дослідження, ми підняли рівень, шахтарська лампа і освітлювальна стійка. Простий вуличний ліхтар. А тут нам переносна лампа. О, можна одному з гномів дати переносну лампу, чисто так. Щоб була. Ще 20 цих штук. Доступний новий герой. Так, 4 дерев'яного столу, яблуки. Ще одного чувака нам дали. Населення виросло. Доступний новий герой. Це в нас хто? Це в нас Ульвардс. На відміну від звичайних оборотнів, герой навчився контролювати свого внутрішнього звіра. І тепер може перетворюватися по бажанню. Ох, нема на нього відьмака, га? Порозводилося всякого нечистого.
Так, куди нам далі копати? От ось в чому питання. Сюди. Копаємо туди тунель. Подивимося, що з того вийде. Так, риболовлю. Можемо вже зайнятися риболовлею? Риболовлею не можемо. Або я вудочку взагалі поставив крафтитись? Так, це я сліпий. Її ж тут немає, правда? Хоча показується, що є одна штука. Питання. Хто вкрав удочку? Так, давайте двері сюди. Двері сюди і сюди ще одну стіну. І буде шикарно. Так. А чувак не має де спати просто, значить. Додаткові ліжка. Один. Два. А, це не кімната, воно, бачите. Ну нічого, в нас є ще одна така от штукенція. Зараз ми її десь тут от приліпимо. Ось, просто виділило кімнатку, тою воно виділило тільки ось цей, оце одне приміщення. Нічого, зараз ще одне приміщення виділимо під кімнату. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ліжок, буде на 9 гномів, ну. Треба ще. Треба ще, але немає. Чого у нас немає? Немає дерева. Оце косяк. І зараз нападуть ті скелетони. О, а, мені ману дали повністю. Давайте сюди, швиденько, швиденько видобувати. Так, тут нічого цікавого наразі немає. Туди ви прокопали? Майже, ось кубло цих от підземних мурах. Тікс. Хвилина 51. Так, а ми ще броньки не створили. Мабуть, ні, не створили. А, але ми можемо ще три броні створити. Давайте створюємо броньку. Вдягнути. Ну, немає вудочок, капець. Рибак, ось рибак, але в нього немає. Немає, як йому дати вудку. Печально. От на око. Печально. Так, давай сюди. Почнемо, давайте ми з першого. Той майже вже покалічений. Де він так встиг покалічитися? Так, тримай це, тримай це. Ще тобі треба булаву створити хоча б одну. Якраз на одну булаву вистачило дерева. Ух. Пощастило. Зброю тобі дамо. Друга є. Вона. Так, на тобі броньку. Ти в броні. А, в тебе. О, залізні ті. Залізні шкари. Так, тримай тобі броню. І тримай тобі броню. Все. У нас, до речі, немає ні одного воїна, здається. Та, ні, ось один єдиний воїн. Треба йому щит. Їй треба щит дати. А зараз глянемо, чи ми. Ні, ми не можемо скрафтити, тому що в нас, здається, немає деревини на нього, так? Ні, є. Шикарно. А він. О, відразу крафтиться дуже добре. Хто там у нас воїн? Вона воїн. Тримайте щит. Є. Цього нуль захисту. Так, тримай шапку. Вже два захисту, 15 атаки. Тримай поки таку дубінку, буде краще. Хоч так буде. Так. Замінити землю. Ось тут землю є. Так, це десь зараз тут приляже, напевно. Так, похрапіти трохи, ми йому збільшили житлову площу. Так, тут все видобули. Давайте ось так от. Давайте поки. Не можу курей повідміняти. Є. Так, 2 секунди. Де портал? Ага, портал прямо в міні-тролів на базі. Ну, вони там, це не критично. Давайте сюди, пацани.
Оцей самий жорсткий чувак буде. Давай, давай. Зразу плавець прокачався. Ну, на ізі їх рознесли. Будемо відвертими. Так, скелет хай собі там сидить. Ми нікого не втратили, правда? Ні, ну, там зразу душа гнома, по-моєму, летить, якщо гном помирає. На, ти наваляли, як має бути їм. Чудово. Мінус гном. Мінус хвиля ворогів. Дуже файно вийшло. Куди далі риєм? Сюди? Не можу пройти. Куди ти не можеш пройти? І навіщо тобі туди взагалі проходити? А, ой-ой-ой, в атаку. Зразу навіть портал тут поставимо. Треба завалити, воно тут лазить туди-сюди, нам заважає. Зараз наш гном загине. Так, добре. Так, ще руну отримали. Прикольно. Треба дерево. Дерева ще треба багацько. Нам, значить, от сюди. Рубати, завалити. Рубати, завалити. А, скелет додому, типу, йде. Ну, не дійде він, на жаль. Або на щастя, хто зна. Так, це зрубати. А, ну, на кабана пішов відразу ж, правильно? Куди ж йому ще йти, як не на кабана? Ті прямо тут дрихнуть. Молодці, просто молодці. Так, вдягнути. Давайте їх відлікуємо. Ого. Вони так добряче покоцані. Причому всі майже в нас побиті гноми. Цього ніяк не завалим, блін. Давай, барана, тут шерсть буде з нього, файно. Прекрасно, треба буде їх зловити, їх тоді можна стригти. Коли їх ловиш, зроби тут під землею такий загін великий для баранів. І буде шикарно. Так, це хто такий? А, лучник вже сюди прибіг. Який він шустрий, га? А, зараз нам драбину завалять. Ні, не завалили. Чудово. Мазіло. Давайте, добийте його. Там трішечки залишилось просто. Так, а десь у нас була магія бойова, здається. А, немає ще тут бойової магії. Згодом буде. Щоб ми змогли їх добивати. Ну, лучник мав би добити його. Якщо не буде косим, а він косий. Давай! Ой, хто там такий? Дебур! Давай! Ну, ти зможеш! Блін, як можна промахуватися в притул? Куда? Нахрі! Давай, стріляй! Давай! Зможеш! Ото... Скотиняка він. Як не можна добити? Там ж капець. Раз, два і дострілив. Давайте сюди. Ух ти, як я попав файно порталом, га? Які поклади одразу відкрилися. Давай, своєю дубінкою. Добий. Ой! Є! Клас. Купу всякого хламу нам дали. Так, зараз десь наші поприходять. Ага, вони... Ну, ясно, звісно ж, портал закрився, вони ж тормози трохи. Як завжди, вони не встигли. Давайте я ось так вам подвійний портал дам. Ось тут ви одразу ж оце от видобудьте ще. І ось це. Ну, добре. Хоч так. Краще, ніж ніяк. Так. Тут треба
Давайте сюди посадимо. Поставимо факел сюди. А, що, спробуємо рейданути ось, ось цей от. Давайте, спробуємо. Глянемо, що з того вийде. А, туди я не можу просто дістатися, так? Ну що, так от. Зараз можемо. Ми отак от хоп-хоп, хоп-хоп. І ось це теж зачистили. Ось для того ці штуки потрібні, щоб я швидко міг сам це все змонтувати. І допомогти нашим гномам дістатися туди, куди вони самі дістатися не можуть. Так, ще нам треба ліжка. Ще нам треба кілька ліжок. Давайте, дві штуки. Раз. Ага, більше я тут і не впхаю, значить, так. Ще одне тільки влізе тут. Ну, одне теж непогано. Значить так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, один гном поки без ліжка буде. Я думаю, неприємністю він якось переживе. Так, рубати, рубати, видобути воду. Давайте. Чувак, а ти куди ходив? Ну, ладно. Закриваємо. Порталик поки що. Видобути воду, видобути воду. Що там, знайшлася наша вудочка? Та, треба ще одну робити. Десь вона згубилася на складі. Ага, треба ще шнурок, а шнурок це у нас доволі дефіцитна штука. Ну. Шкода, що загубилась вудка. Давайте ще одну. Гноми-рибаки, це сильно. А, так, давайте ще одні тоді. О, зараз ми маємо технологію закінчити. Не закінчимо, треба ще один. Світильники ми зробили, там буде добротна меблі. Ага, меблі нам треба. Так, давайте ми тоді... Що будемо робити? Настінні лампи. Скла бракує. Ось так от поки що найбуде. Так, тунель сюди дорили. Не дорили, риємо далі. Чого ви не хочете там лампу вліпити? Вперед. Ж все є. Я не розумію, чому вони не хочуть тут ліпити лампу. Виліз та й поставив. Тут. І тут не хочуть ліпити. Тут. А-а-а! Все, я поняв, чому вони не хочуть ліпити лампу. Ай, блін, два поставив. Тому що вони не можуть сюди дістатися, бо тут закрито. Так, тут треба драбини поставити. І давайте... Що, завалимо цього чувака? Давайте спробуємо. В принципі, наших багатько вже. Ну, думаю, завалять. Тут є що? Кирка залізна. Він поламався, чувак. Так, давайте розібрати. Розібрати. Так, цвяхи, всякі вина. Давайте цих от теж завалимо. Щуриків. Так, копати. Ну, всяких вкусняшок ми назбирали. Так, якісь сухарі. Чи що це таке? Ага, сухарі, реально. Прикольно. Так, ще ми отримали око. Дуже потрібна штука в господарстві. Без цього взагалі нікуди. Будь-який рецепт, око мусить бути. Так, давайте. Ага, все, приїхали. Так, сюди відразу прокопайте. Ось так от прокопайте. Ну, щоб принаймні могли звідси втекти, коли закінчиться портал. Хоча оце треба пробити, того завалити. І ось тут поставимо портал теж. Так, а, от колесо ще я прогавив. Ось це все теж розібрати. Так, це нам не потрібно вже тут. Десь тут я би ще поставив, мабуть... факел. Давай так от. Там прокопали. Тут що, нікого немає?
печалька. Давай, там от факел теж поставте. Ще ось цю штукенцію вліпимо. І. Так, тут купа всяких вкусняшок. Так, колесо. Домашнє винце. Ну, звісно, що ще може бути в закинутій шахті, як не домашнє винце. Зараз ще другу шахту зачистити спробуємо. Ну, там вже друга трошки складніша буде. Ага, тут обвалився пісок. Пісок така зараза, що обвалюється трохи. Так, давайте сюди. Тут ми зробили тунель. Так, поки ні. Цікаво, вони туди зможуть дістатися, щоб прокопати? І ось тут прокопайте, давайте глянемо, що там взагалі є. Цікаво. Це ми, напевно, не досягнемо, але тут невеличкий тунель та й викопаємо. Ага, тут все. Давайте туди. Копаємо, тут якийсь тунель нагору йде. Де їжа? Ой-ой-ой. Закінчилось. Що зробиш? Всяке буває. Ага. Так. Ага, я забув цьому чуваку дати булаву. Ось так, тримай. Тепер файно все. І йдемо шукати ще цих баранів. О, тут аж два. Один на шерсть піде. А другого треба ловити. Чому вони його не валять? Я щось не розумію. Шашлика не хочуть взагалі. Шмар. Ліниві пацани. Так. Де там? Ага, ось стін трішки зараз закрафтимо. І ось це замінимо. Замінити задні. А там ще не замінено навіть, так? Ага, ось тут ставимо ось таку штуку, напевно. Так якось прикольніше. Так, раз. Замінити земля. Останнє, і буде повністю готова наша... А, не повністю готова, тому що тут ще... Підлога не зроблена. О, так. Тут ми що? Ага, копаємо далі, дивимося, що там є. Це забираємо. Тут можна купу води видобути, до речі. Я щось про це навіть не подумав. Тому що тут, мабуть, риба не спавниться, раз тут вже нема риби. Значить... Теоретично тут риби не має бути взагалі. О, вугілля, чудово. Давайте отак от. Видобуваємо. Так, цей. Це теж це видобудьте. Так, поставити. Цю штукенцію тут видобути. Тут, якщо видобудемо, їм буде важко ходити. Там потім видобудемо. Так, тут факел поставити. Щоб було світло. Ось це. Тепер можна повидобувати усе. Ось це. Гарно виходить. Так, один спить, всі решта працюють. Дуже добре. Оба, ще одна шахта. Давайте, риєм туди. Гарно, швидко головне. Ще більше пришвидшимо цей процес. Копання. Головне, щоб там дуже злих дядьків не було. Ой, так, щури. Давай, спускайся сюди. Ух! Зомбі шахтарів, ціла гора. Нарвалися. Так, що це за чувак? Це наш? Ого-го. Так, я, здається, трішки не розрахував свої сили. Давайте ми ось так от зараз. Ось так от. Ні, вдягнути. Треба їх відлікувати для початку. А потім можна йти знову в бій. Шкода, я паладина не можу зробити, а?
не вистачає цього. Меча залізного. Може десь тут зараз знайдеться він? Так, все, зараз наші мають, в принципі, накинутись на них дуже так. Валим по одному їх. Давайте, пацани. Майже добили. Фігня лишилась. Ой, андатак, прету! Славчики. Ну. Важко, зі скрипом, але... Перебили. Єее! Так, забираємо рейси. Ні. Конструкцію. Дошки. Ні, не дошки, стоп. Копати. Колесо. Щура приберіть. Просто дошки, це значить, що ми задню частину заберемо. Так, конструкцію забрали. Тут якісь цвяхи є. Фарби, шарби, всяка фігня. Все забираємо. Там просто проходу, напевно, немає, так? Так, там ті от чуваки. Тут можна прокопати і буде вам прохід. Що ми унікального? Рейси. Рейси потім, ну і фарби. Фарби у нас теж ще закриті. А, тут можна проходити, так? А я думав, тут закритий прохід. А виявляється, ні. Давай. Раз, завалили і все. Ну, ми ж так, чуть-чуть... Освоїли підземелля. Лучник точний, капець. Ледь не здох. Так що знов всі майже дохлі, да? Давайте ми їх трішки підлікуємо, щоб вони набрались хоробрості і пішли все-таки в атаку. А, вони пішки йдуть. Ого. А портал ні, поганий варіант, да? Ну зараз мають добити. Так, це викопати. Це забрати, викопати і викопати. Файно, тут ще пара щурів, але я думаю, з ними ми впораємось. Так, є. Тут теж купа вина. Ну нормально. Гноми і винце це нормальне явище. А, чувак без ліжка, да? Цей прийшов теж, ввалився спати. Це викинув, ну. Так. Ну що ж, давайте будемо на цьому серію завершувати. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. А з вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!